12:00 в Україні. Про головні події на цю мить. Далі випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Сили АТО п'ятьма точковими авіаударами знищили не менше 30 терористів, кілька градів і склади з боєприпасами і зброєю під Саур-Могилою, повідомило Міністерство оборони. За інформацією прес-служби, перший удар авіація завдала по опорному пункту бойовиків у районі міста Лисичанськ і уразила велике скупчення терористів, озброєння і техніку. Про ці та інші події в зоні АТО в нашому огляді. Терористи знову обстрілювали домівки мирних жителів. Бойовики відкрили вогонь із граду, а потім розвернули установки залпового вогню у бік Донецька. У Петрівському районі міста внаслідок обстрілів загинуло 9 людей. Серед них і одна дитина. І ще одна жінка у важкому стані доправлена у лікарню. Також з мінометів обстріляли селище Кумишівка на Донеччині. Нагадаємо, напередодні терористи обстріляли і населений пункт Мар'їнка. Там загинуло 6 мирних жителів і ще 4 дістали поранення. Авіація сил АТО завдала 5 влучних ударів по позиціях терористів, повідомили у Міноборони. Українські військові знищили щонайменше 30 терористів, 3 гради, більше 10 БТРів. Також минулого дня проведено повітряну розвідку позицій бойовиків. Військові здійснили 7 вильотів винищувачів на прикриття. По центральним вулицям Луганська сьогодні вільно пересувалася колона військової техніки, у складі якої кілька танків. Бронетехніка прикрашена російськими триколорами з написом «За Донбас, за ЛНР». У мережі також викладено рух колони військових вантажних автомобілів по центру Луганська. Терористи намагалися вивезти дітей-сиріт до Росії. Бойовики оголосили керівникам Донецького, Мар'їнського та Амвросіївського інтернатів, що діти мають бути вивезені цього ранку без документів. Ті не погодилися і разом з вихователями терміново перевезли до безпечних областей. У Міністерстві юстиції заявили, що спроба викрадення дітлахів є порушенням міжнародного права. А уповноважена президента з прав людини Валерія Лутковська відправила відкритий лист керівництву Російської прикордонної служби з проханням не пускати до території Росії українських дітей. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Пам'ять героїв Небесної Сотні та військових, які загинули під час проведення АТО, вшанували напередодні ввечері в Українському домі. Панахиду відправляли священники Православної церкви Київського патріархату, автокефальної та греко-католицької. Хоча організатори запрошували представників усіх конфесій. Не обійшовся молебень і без скандалу. Детальніше в сюжеті Марії Черняхівської. Рабі Божі, Василія, Георгія, Сергія, Олександра, Івана, Володимира, Звана, Віталія, Юрія, Назарія, В'ячеслава, Остима, Едуарда, Романа, Миколая, Андрія, Сергія, Ігоря, Анатолія, Володимира, Михаїла, Владислава, Богдана, Олега, Олексія. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хай Господь упокоїть їхні душі, якщо мали гріхи, та простить, і оселить їх у своїх царських оселях. Такими словами священики просять за усіх загиблих у збройному протистоянні. Дух воїна – це священий дух, каже насельник ігумен Фотій. Тому хто стоїть на захисті своєї держави, виконує одну з важливих божих заповідей. Це є прояв найбільшої заповіді, куди дав Господь. Заповідь любові, любіть один одного. Якраз коли захищаєш своїх близьких, ти проявляєш цю заповідь. Чому ми кажемо братовбивче протистояння? Тому що це відбувається, на жаль, на теренах нашої України, і одні українці встали проти інших. І це були настрої, які були зроблені іншою державою. Число загиблих під час проведення антитерористичної операції на сході країни вже вимірюється сотнями. Тож отці закликали українців не забувати возносити молитву як за упокій загиблих воїнів, так і за здоров'я тих, хто продовжує захищати нашу державу від терористів і загарбників. Хай Господь допомагає їм, надає сили, мужності, терпіння для того, щоб вони отримали перемогу. На молебен прийшли як майданівці, так і випадкові перехожі. Жінки не стримували сліз, адже кількість загиблих у війні на Сході постійно зростає. І до миру ще дуже далеко. Ось ми зустрілися з дівчиною, якою ми проважали добровольців. Хлопців, які відходили батальйон на зону. І тепер слухаємо це все.
запитуємо одне одного і кожен в себе. Хто там залишився? Воювати за власну державу поїхали справжні патріоти. Їх надихали подвиги українських козаків, січових стрільців, воїнів української повстанської армії, каже керівник виконавчого комітету самооборони Майдану Данило Клех. А зараз і вони самі стають тими героями, якими будуть надихатися майбутні покоління. Але наприкінці молебну не обійшлося без скандалу. Обурилися священники, які були з народом на Майдані з грудня до березня, від початку до завершення Революції Гідності. Вони образились на організаторів, що ті запросили на молебень служителів церкви, які не були пліч-опліч з хлопцями під кулями Беркуту на Інститутській Грушевського. А про них отців з Майдану забули. Оці руки ні одному очі закрила. Ну чи з них хтось закрив очі? А ну не скажете, хлопців зносили. А я ж кажу, всі де зносили хлопців. Так, готель, де був, зносили. Коли дзвонили мобілки, хто підіймав ту мобілку, у покійного викидав? Ви викидали у покійного, а я мусив викидати. В українському домі виправдовувалися, що молебень проводили офіційні представники церков. І священикам з Майдану ніхто приходити не забороняв. Марія Черняхівська, Євген Кияшко, ТВАЙ. У Києві на Майдані Незалежності у ці хвилини починається 7-ме за рахунком громадське віче. Його тема – Україна на перехресті стратегічних викликів. Активісти планують обговорити роль і місце Київського Майдану у реформуванні держави, питання створення єдиної помісної церкви і, головне, хід АТО на сході України. На Майдані Незалежності перебуває зараз наш кореспондент Андрій Засаднюк. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, привіт. Чи багато людей зараз на Майдані і що кажуть активісти? Вітаю, студія. Дійсно, за кілька хвилин повинно розпочатися 7-ме громадське віче на Майдані Незалежності. Наразі тут близько сотні людей, яким організатори обіцяють, що їх буде більше. Активісти хочуть висунути свої вимоги до влади і також обговорити непросту ситуацію на Сході. Більше про вимоги я пропоную поговорити із одним із організаторів віча, це Микола Боднар. Він також обіймає посаду атамана українського козацького війська. Будь ласка, пане Миколо. Добрий день. Ми знаємо, що напередодні прокурор Віталій Ярема заявив про те, що віддасть силовим органам наказ звільнити Майдан від протестувальників. Розкажіть, будь ласка, вашу позицію з цього приводу. Ми пам'ятаємо, як нещодавно, ще не так давно, тут пробували віддавати такі самі накази. Хоче віддати, хай віддає. У нас є претензії до самого пана Яреми з приводу його роботи, роботи і відомства, яке він очолює, з приводу роботи його віце-прем'єром силового блоку. У нас є запитання до президента, чи він підтримує цю вимогу пана Яреми, бо тоді не зрозуміло, коли говорив президент правду, чи тоді, коли зустрічався з активістами Майдану в адміністрації президента і казав, що Майдан має підставити плече президенту, чи тоді він лукавив, коли казав, назначаючи там Ярему, представляючи активістам, як людину свою, як людину та, яка буде відстоювати ідеали Майдану. Ви не збираєтеся йти з Майдану? Ми не збираємося йти з Майдану, тому що ми не досягли тої мети, за якої збирався Майдан. І сьогодні ми будемо піднімати питання війни, бо це війна, це не АТО. Питання того, чому люди на своїх місцях, на певних посадах не займаються, не виконують свої обов'язки. Бо злочинна бездіяльність приводить до великих людських жертв, як мінімум. Генпрокурор також звинувачував самооборону Майдану, власне, тих людей, які зараз тут знаходяться, у криміналі. Прокоментуйте це, будь ласка, і розкажіть, хто зараз продовжує жити на Майдані, хто ці люди? Ну, прокурор повторював один до одного те, що говорив його попередник за часів Януковича. Ми пам'ятаємо, що він говорив, риторика та сама. На Майдані є зріз суспільства, да, є різні люди. Ми боремось за очищення, ми дякуємо органам влади за те, що вони підкупаючи, лякаючи, вговарюючи певні особи, які є не досить такі, які могли би боротися, так? Вони займаються, ми не тільки ми займаємося самоочищенням, а завдяки органам влади ми очищаємося ще. Добре, і будь ласка, коротко розкажіть про основні все ж ваші вимоги, які стоять до влади. Основні вимоги – визнати все-таки те, що відбувається війна, визнати про те, що Росія є загарбником,
підняти питання знову Криму, про яке ми вже всі не чуємо досить довго від представників органів влади. Так, підняти питання біженців, підняти питання забезпечення військ, питання тих, хто керує тими військами і чому відбуваються такі от факти, які відбуваються на сьогоднішній день. Добре, дуже вам дякую. Отже, студія у ці хвилини розпочинається, 7 громадське віче на Майдані. Ми будемо відслідковувати ситуацію і більше інформації чекайте уже в наступних випусках. Студія. Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засіднюк. Від нього ми дізналися про перебіг 7 громадського віче на Майдані Незалежності. Протистояння на Близькому Сході загострюється. За 5 днів бойовики Хамас із сектора Гази випустили більше 800 ракет по території Ізраїлю. У відповідь ізраїльська авіація проводить ракетні обстріли Палестини, а спецназ ВМС Ізраїлю сьогодні вранці провів спецоперацію в секторі Гази. Її мета – знищення палестинських позицій для запусків ракет – успішно виконана, заявили в Тель-Авіві. Убито одного з лідерів ісламістського руху Хамас і сама Аль-Башта, і багато бойовиків. У секторі Гази говорять про загибель 160 палестинців за останні 2 дні. Більше 1000 поранених, серед них багато жінок і дітей. ООН закликала негайно припинити ракетні обстріли і почати переговори. Утім, в Ізраїлі про мир нині вести мову не хочуть. Армія готується до наземної операції. Уночі в Одесі підірвали одразу 2 відділення Приватбанку. Як повідомляє місцеве видання «Думка.нет», унаслідок вибухів ніхто не постраждав, проте будівлі серйозно пошкоджені. Зокрема, в одному з них згоріли дах і вивіска, в іншому вибуховою хвилею вибило двері. За словами очевидців, вибухи було чути навіть у центрі міста. Інформації про пограбування відділень немає. Нагадаю, 2 липня у Донецьку грабіжники викрали з відділень Приватбанку 15 мільйонів гривень. Місія Міжнародного валютного фонду завершує свою роботу в Україні. Представники МВФ працювали цілий місяць у Києві і регіонах. І невдовзі дадуть оцінку виконання зобов'язань за кредитною програмою «Стендбай». Якщо результат визнають позитивним, у кінці липня Україна отримує 1,5 мільярда доларів. Це 2-й транш позики. Нагадаю, у травні Україна отримала 1-й транш кредиту МВФ у 3,2 мільярда доларів. Загалом Києву обіцяють виділити кредит у 17 мільярдів доларів. Не до Мундіалю. Президент України Петро Порошенко не полетить до Бразилії на фінальний матч Чемпіонату світу із футболу. Таке рішення глава держави ухвалив через напружену ситуацію в Україні, повідомила його прес-служба. Нагадаю, Петро Порошенко отримав запрошення відвідати фінал Чемпіонату світу з футболу від президента Бразилії Ділми Русеф. За даними ЗМІ, там український президент міг перетнутися на спеціальному обіді з Володимиром Путіним. До слова, Путін вже прибув у Бразилію. А напередодні на стадіоні у столиці Бразилії футбольна збірна господарка Мундіалю 2014 року програла команді Нідерландів з рахунком 0-3. У боротьбі за 3-е місце бразильці із легкістю віддали бронзові медалі голландцям. Загалом за останні 2 матчі бразильці пропустили 10 голів. Спочатку у півфіналі катастрофічно програли німцям 1-7, а тепер і Нідерландам. Уперше в історії голландці завоювали 3-е місце на чемпіонаті світу, обігнавши 5-кратного володаря головного кубку збірну Бразилії. 4000 кілометрів на велосипеді заради онкохворих малюків. Таку подорож здійснив звичайний хлопець Андрій із Маріуполя. Напередодні у Києві фінішувала заключна частина його велопробігу. Які складнощі спіткали велосипедиста у дорозі і чи досяг він своєї мети? Далі в сюжеті Вікторії Тищук. Це Андрій Воронцов, родом з Маріуполя. Зараз живе та навчається в Канаді. А 42 дні тому він виїхав на велосипеді з міста Брест, що на самому заході Франції. Сьогодні за його плечима майже 4000 кілометрів і 8 країн. Змінив 4 комплекти велосипедних коліс. Все у рамках його благодійного велопробігу «Ride for Kids». Відважився хлопець на таке випробування заради порятунку онкохворих дітей. В этом-то весь інтерес, що чоловік ніколи когда это не делал, и вот садится на велосипед и осуществляет поставленную цель, как бы идет к этому. Вот так. А какая цель была?
ну, в первую очередь, конечно же, з допомогою цього велопробігу допомогти онкобольним дітям в Україні. Андрій каже, до своєї подорожі не сідав на велосипеда 15 років. Речей із собою брав мінімум, але намет і спальний мішок прихопив. Та спати просто неба не доводилось. У всіх країнах, якими їхав, коли люди дізнавалися про його мету, одразу запрошували у гості. Дуже багато людей приглашали просто к себе домой, видят, що чоловік їде, тим більше я їхав з цим... В этой футболке, то есть у меня были еще дополнительные флаги, которые видно, что человек едет с какой-то целью. И люди видят, приглашают, помогают. Сьогодні велопробіг Андрія закінчується. На останніх кілометрах подорожі до благодійника приєдналося багато київських велосипедистів. Їхня мета – привернути увагу громадськості до проблем хворих малюків. Пункт призначення – центр для онкохворих. Там до велоколони приєднаються українські діти, які вже вилікувалися від раку або тільки на півшляху до цього. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТВАЙ. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 15-й. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.